А Петро Порошенко тим часом наближається у президентському рейтингу до Зеленського. Лише 4% відрив між ними. Київський міжнародний інститут соціології оприлюднив результати свого дослідження. 25% опитаних проголосували б за Зеленського. Він на першому місці, на другому Петро Порошенко з результатом 21,8%. Подалі в президентському рейтингу йдуть Юлія Тимошенко на третьому місці, Юрій Бойко четверте і закриває п'ятірку новачок президентських рейтингів Дмитро Разумков. А в рейтингу партій є політсила Петра Порошенка, і взагалі остаточно вона виграє у «Слуги народу». Отже, «Європейська солідарність» на першому місці, 22,9% українців готові проголосувати за цю політичну силу під час виборів до парламенту, а вже за партію «Слуга народу» 16,4%. Ну що ж, давайте ці свіжі дані обговоримо із Віталієм Балою, це директор агентства моделювання ситуації, так би мовити, і проаналізуємо, і трошки змоделюємо, що ж може відбуватися далі. Наразі вітаємося. Пане Віталію, доброго вечора. Вітаємо. Доброго вечора. Як би ви могли прокоментувати ось ці цифри, тому що відрив зараз між Зеленським та Петром Олексійовичем Порошенком став мінімальним, мені здається, за останні кілька років. Що сталося? Що вважаєте основним фактором? Кримінальне провадження проти Петра Порошенка, загальна ситуація в Україні, загроза російського вторгнення, ціни на комуналку. Що відбувається? Що повпливало найбільше? Ну, насправді, найбільше, на мою думку, повпливало саме це от кримінальне переслідування, бо всі фактично були, ну, одностайні, я маю на увазі політичні експерти, журналісти, які займаються політикою, що таке враження, ніби в офісі президента є якийсь прихильник Петра Порошенка, і от тими діями, які офіс президента почав по відношенню до саме Петра Порошенка, вони намагаються надувати і піднімати йому рейтинг. В принципі, це технологічно так і відбулося. Бо відбулася мобілізація не тільки прихильників Петра Порошенка, але й тих людей, які вагалися, які так чи інакше, можливо, були пасивними до політичного життя в Україні, але ті дії, які чинна влада робить, вони так чи інакше заставили цих людей, ну, як в цьому відомому вислові, якщо ви не займаєтеся політикою, то політика буде займатися вами. І тому дійсно, і питання, які пов'язані з життям і рівним життям в Україні, тобто, знову ж, наслідок дії влади, і багато інших речей, які, на мою думку, ну, викликають негативне ставлення до влади. Тому я думаю, що зараз ми можемо говорити про те, що почався, можливо, кажу, можливо, побачимо, як буде далі відбуватися, почався зворотній процес. Якщо в президентських виборах 2019 року в другому турі більшість голосувала не за Зеленського, проти Порошенка, то мені видається, що зараз почався процес, коли зараз будуть голосувати не стільки додаткові, маю на увазі, відсотки людей, які будуть підтримувати Порошенка і Європейську солідарність. Буде не так за Порошенка, як і за Європейську солідарність, як проти Зеленського і партії «Слуга народу». Пане Віталію, ну, ми всі розуміємо, що, скажімо так, соціологічні дослідження, вони бувають різноманітними, і іноді вони можуть аж надто відрізнятись. Це, відповідно, лише КМІС. Там треба було подивитися зріз всіх. От скажіть, а чи не передчасно робити, в принципі, висновки після одного якогось дослідження, яке, ну, доволі цікаво, всі ці соціологи працюють з нашими політичними силами? Ну, дивіться, я вже, напевне, півроку, як сказав, що, на жаль, соціологічні опитування стали інструментом політичних технологій, так? От агентство моделювання ситуації – це саме політтехнологічна структура, так? І ми займаємося політичним консалтингом, але саме основне наше заняття – це саме, так, от політтехнологічні процеси. І політичні сили, ті, які виступають замовниками соціологічних досліджень, вони використовують результати для того, щоб вести політичну боротьбу. І ви абсолютно праві. Зараз опублікували сьогодні і дослідження соціологічної групи «Рейтинг», де насправді, якщо ми говоримо про політичні партії, то на першому місці партія «Слуга народу», а от в комісії на першому місці
Європейська солідарність. Тому ви абсолютно праві, треба почекати інші дослідження, ну, відомих соціологічних структур, і вже в порівняльному аналізі ми можемо зрозуміти реальні тенденції. Хоча, ну, на мою думку, мені важко зрозуміти, чому рівень підтримки Володимира Зеленського ще на такому, ну, достатньо високому рівні, вибачте за тавтологію. Бо те, що мені, наприклад, відомо не в публічній сфері, там дійсно поставлена задача Офісом Президента, щоб особистий рейтинг Володимира Зеленського був десь там в районі 20, не нижче 25%, так, для того, щоб вони, ну, показували, що ніби альтернативи нема. Це чисто технологічна така дія, і я от подивлюся, чи далі інші соціологічні опитування будуть, ну, десь давати результати саме от наближаючись до тої цифри. Бо, як на мене, особисто я не дуже, скажімо так, вірю, що на сьогоднішній день рівень підтримки Володимира Зеленського впливається в районі 25%. Навіть серед тих, які визначилися. Так, серед цих там біля там 19%, але я думаю, що навіть і ця цифра є, ну, можливо, трошки, скажімо так, завищеною. Дивіться, ще отут є коментар від нашої глядачки. Тетяна Василівна нам пише: я не вірю, що Порошенко на другому місці. Це бред. Йому не потрібно втручатись і заважати. Це от такий коментар. Бачите, це на додачу до того, дійсно, як люди сприймають такі опитування. А інше питання стосовно рейтингу Володимира Зеленського і партії «Слуга народу». Вони нині залишаються все-таки єдними у рейтингу? Чи люди по-різному довіряють президенту і його політичній силі? Ну, по цій соціології ми бачимо, що різниця достатньо суттєва. І більшість довіряє все-таки Зеленському. Але я хотів би відреагувати на ті слова, які ви зачитали від телеглядачки. Насправді тут нічого дивного нема, бо треба згадати, скільки людей голосувало за Порошенка. Тобто він, насправді, як я сказав на самому початку, починає повертати своїх прихильників, і зараз з'являється більше тих людей, які голосують саме проти чинної влади і особисто проти Зеленського. Зеленський, навпаки, втрачає, бо в першому турі він мав 30%, понад 30%, зараз в нього навіть по цій соціології це 25%. Тому це абсолютно нормальна тенденція, і тут я не бачу ніяких, ну, скажімо, підстав сумніватися, що рейтинги там у Порошенка чи в Тимошенка так зростає, в того ж Разумкова зростає, а в Зеленського він зменшується. Абсолютно нормально, це для любої влади. Питання тільки в тому, наскільки це зменшення рейтингу Зеленського реально відображено в результатах, які публікуються соціологічних опитувань. Тут є в мене питання, тому треба почекати ще інші результати інших соціологічних досліджень, тоді буде більш-менш зрозуміло. А стосовно от довіри-недовіри, ну, так чи інакше, ми зараз всі спостерігаємо в інформаційному полі, що є таке намагання Офісу Президента говорити про те, що сам президент він хороший, а от партія, вона його підвела. Я не здивуюся, якщо, ну, згодом ми побачимо, що будуть конкретні якісь дії проти членів партії «Слуги народу», і будуть звинувачувати в тому, що вони не виправили довіру Володимира Зеленського. Таке також не виключає. Це, в принципі, нормальний технологічний хід для того, щоб от весь негатив скинути на політичну партію. А скажіть, будь ласка, тоді, ну, от не дарма ж про Дмитра Разумкова говорили, він начебто там пустився в таке своє, ну, не начебто, він пустився в своє окреме політичне плавання, а на що дійсно він може розраховувати? Тому що, ну, зараз його побачити вже в цьому рейтингу, ну, якось чи не передчасно це? Чи це все залежить від того, де опитували, кого опитували, як опитували? Ні, я думаю, що це якраз от ті люди, які в основному відходять від Зеленського, вони шукають тих, за кого би вони хотіли віддати свої голоси, чи вони підтримують, чи симпатизують. Ну, і треба говорити, що в Дмитра Разумкова все-таки практично майже 100% пізнаваність, так, він все-таки був головою Верховної Ради там понад 2 роки, і фактично під час виборчої кампанії він публічно представляв саме і Зеленського, і був першим номером, так, «Слуги народу». Тобто, йому треба зараз чітко, ну, на мою думку, себе спозиціонувати, він це намагається робити, побачимо, як в нього буде це вдаватися, саме як альтернатива Володимиру Зеленському, щоб притягнути у тих людей, він не дарма повторює постійно, що я не зрадив тим принципам, тим ідеям, тим програмним засадам, з якими ми йшли на вибори, а от нинішня там влада, партія «Слуга народу», Володимир Зеленський зрадив. Якщо він зможе далі це чітко сформулювати, спозиціонувати, я думаю, що його рейтинг ще буде збільшуватися.
Ну і буквально менше хвилини, я хотіла б запитати вас ще, чи працюють досі ось такі методи оптимістичні Володимира Зеленського, відеозвернення, ідеї зі смартфонами, запровадження свята, коли є загроза вторгнення Російської Федерації. Як ви гадаєте, оця от його політика оптимізму, в неї все ще вірить його виборці? Ну, я вважаю, що вони не працюють, але, ну, скажімо, якби я консультував їх, то, як мінімум, я б їм сказав, що на всі ці ідеї треба зробити щонайменше фокус-групи, що швидко, а краще телефонне опитування таке соціологічне, і тоді буде чітко зрозуміло, хто підтримує чи не підтримує ті чи інші ініціативи. Насправді, в такому принципі, в такому наративі мають працювати ті політики, які пропонують якісь нові рішення чи роблять якісь заяви. Я не знаю, чи робить це Володимир Зеленський команда, ну але мені, на мою думку, це зараз не працює. Дякую. Почули вас, Віталій Бала, директор агентства моделювання ситуації.